Так, 12% на батарейці. Боже, поможи. Отже, всім привіт. Мене звати Паша, ви на каналі Marianov Team. І я зараз у байк-парку Ply. На, можна сказати, відкритті. Хоча насправді воно відбулося офіційно вчора. 3 червня, сьогодні 4. І я запропонував нашому командиру команди Стасу зняти огляд на цей байк-парк, якщо моя пропозиція в чаті збере хоча б один лайк. На жаль, вона зібрала вже 6 лайків. Коротше, я змушений тепер знімати огляд цього байк-парку. В принципі, всю інформацію, яку я там можу розповісти про там ціни, розміщення, житло та хавкус, таке інше, вона вся є в телеграм-каналі Bike Park Ply. Хлопці там все викладають про стан трас і що вони там роблять, теж типу пишуть. Але тим не менш, наразі по цінам за один день скіпасу потрібно заплатити 700 гривень. Що я зробив? Завтра я поїду на Захар. Не буду я 2 дні кататися в плаю. Ось. В 2 дні 1200 гривень. Ну і, і один підйом, здається, 300 гривень. Тобто, якщо брати по одному підйому, то, типу, 2 підйоми коштує як абонемент на скіпас на цілий день. Ось. І зараз я їду наверх на свій перший спуск, подивлюся, що там на зеленій трасі, потім червону, і може наостанок червону фрірайдну, хоча всі там лякають нею, що там щось страшне, і батарейки, мені здається, не вистачить, тому буде огляд наразі тільки чорно-зеленої. І взагалі для мене це такий перший досвід, коли приїжджаєш один байк-парк, новий для себе, без компанії, ніхто тобі не покаже, не розкаже, де тут що відбувається, сам собі так розбираєшся. Для мене це так дуже в новинку, тому що у минулому завжди, коли ми кудись завалювались, там, то Буковель, то Захар-Беркут, Пилипець, то це завжди було у складі нашої команди, там, де хлопці вже мають досвід. І, коротше, дуже швидко освоюєшся, тобі зразу розказують, так, там це, і нам туди. Тобто було прикольно. Зараз розвідую соло, тому буде, що буде. Ось, коротше, їду зелену. Пласкі повороти спочатку, такі собі типу дабли, які поки що не долітаю. Ще трохи пласких поворотів. Качати. Знову контр плоский. Оп. Їду я зараз тут десь третій чи четвертий раз. Досі не розжався на стрибки великі. Тому стрибаю там, де є столи. Не стрибаю там, де немає столів. Це просто. Так, наліво, то верх була чорна. Я зараз їду на зелену. Вона вниз. Доволі фізушна траса, якщо хочеш її нормально використовувати, а не просто як мішок катитись, чим я й займаюсь. Оп. Степапчики зліва. Наче все просте, але
Очко тисне. Оп. Щось типу стрибаю. Так, антиухил. Маю надію, його дороблять, бо він такий дуже незручний. Швидкість охуєваюча. Бля. Сил вже немає. Оп. Це я зараз проїхав під містком на чорній трасі, яку поїду згодом. Ось отут контри прикольні. Тримають. А тут можна було зрізати, але я ще не запам'ятав. Ой, тупняк. Фу. Це була зелена траса. Швидкість охуєваюча. Сипуха. Отже, на Катрінику буде прикольно його прокачувати, прикольно стрибати. Але, якщо я підвіз, я б обирав підвіз. І не цей Катрінник, який зараз піді мною, а нормально щось ходив на 140. Так, а тепер на чорну. Такі в нас посадочні. Так, зараз гармін спинити. А, бляха, я без гарміну йшов. Фіаско. Не було страви, не катав. А тепер поїхали, повбиваємось на чорній трасі. Старт в неї на ліву сторону. Від зеленої. Ще й розгонка є. На ній я зараз вдруге. Вже типу подивився, щось там пристрибав. Опа. Ну, поїхали. Перший же розривний прольот. Без можливості об'їхати. Але трейлбілдери. О, люди. Оп, тут треба було стрибати. Пішли вже контри. Ще стрибати. Так, ось трейлбілдери кажуть, що там вони трохи простять і буде в одній траєкторії проїзд звичайний. Так, тут я не знаю, куди я їду. І що я взагалі тут роблю. Що це таке? О, тут я ще не був. Ой, бляха, прикольно. Так. Ця частина траси однакова для і чорної, і для зеленої. Просто такий собі перегін. І на чорну, якщо я вірно розумію, треба ось тут трохи покрутити вверх, буквально тут метрів 50 подовжені. І потім починається щось ось таке. Крутячок. Бляха. Ой, бляха. Щось я промахнувся. Чи не знаю.
Коротше, безліч траєкторій. Їхати можна куди завгодно. Стрибати можна. О, що завгодно. Воу. І це прикольно. Так. Серія контрів, до яких треба трохи звикнути. І не знаю, видно чи не видно, на відосі перед цими контрами є коріння, яке не дозволяє дуже сильно розігнатись. Оп! Це був дроп, гроб. Головна його фішка, що не треба там дуже сильно розганятись. Просто відпускаєшся і стрибаєш. Все доволі просто. Так, тут філіал Лео Гангу чи щось таке, я не знаю. Градієнт непоганий. На гальмах прискорюєшся. Ось тут взагалі очко. Це куха. До речі, якщо буде мокра погода, то тут битись простіше простого. І ще один дропчик, більш простий за попередній. О. Тобто він не якби розривний, але промахнутись чи не долетіти там неможливо. Оп. Серія контрів. А тут я промахнувся. Там треба по зовнішні брати. Фух. Ще контр. Так. Великий розривний трамплін, наче простий, але я поки на нього не розжався. І взагалі це чорна, вся чорна траса. Все, кінець. Фух, якось так. По перекусу, що тут кажуть, є якась там колиба чи ресторанчик внизу біля траси, куди я саме зараз поїду. І друга якась ідеальна чи буфетик ще на верху на підйомнику, тобто ви підіматись наверх і перед тим, як почати спускати там червону чи зелену траси, йдете хаваєте, а потім вже повертаєтесь. Ось, я зараз їду донизу, якийсь там ресторан з українською кухнею. Так. Ось така смакота. Наче непогано. Думаю, в Буковелі за такі гроші так не наїстись. Так, отже, огляд плаю продовжується. Огляд є огляд. Ще тут прикольний туалет. Поки тут нікого немає. Прямо навпроти підйомника можна помити руки. І це все буквально в 3 метрах від підйомника. Це доволі зручно, коли ви спустили чорну чи там червону фрірайдну трасу на емоціях, і ці емоції одразу можна кудись спустити. Класно, сучасний туалет. Так, а я далі йду на підйом. Так, отже, чорна, зелена наліво. Їх я вже прокатив. А тепер їду у бік червоної. Батареї, здається, мені не вистачить на весь спуск. Але тим не менш, так, кут камери я виставив такий, як саме лякали, що тут за траса. І взагалі планую я йти її пішки. Тому що тут таке розповідають. Говорять, багато коріння. Дуже багато коріння. Так, я його бачу. І десь там вологий ґрунт. Вогкий. Чи вологий? А яка різниця? Коротше, щось таке. Поки що просто. Ну як просто? Витрясає тіло і душу, але просто. Йопті! О, прикольно, пропили на коріннях. Це, щоб не зносило покрихи. Ну, трейлбілдери взагалі великі молодці тут. Роблять саме так для людей. Прикольно.
Тобто, на відміну від чорної та зеленої траси, тут я їду вперше. Нема нікого, щоб хтось щось показав. Тому їду дуже повільно. Настільки повільно, наскільки може їхати контрілка. Так, тут щось незрозуміло. Крутячок, ну, судячи по слідам і гальмівним кочкам, то тут всі так їдуть. По лівій траєкторії основній щось я нікого не бачу. Вау, дуже волого. Бляха. Йопті. Там прям стіна була. Метри півтори, мабуть, просто отак от вниз. Ну, прикольно. Так, тут би на швидкості спробувати це все використати. Так, якийсь там дропчик шор, але я не хочу його стрибати, не побачивши, що за ним. Ага, ну, типу простий. Вибачайте, але вже, хоча, хріна з два. Зараз. 2 секунди. Окей. Так, скільки там батареї залишилось? Ну, бляха була, не була. Прикольно, прикольно. Але це вже такий собі не фрірайд. Що ж це, фігури якісь. Обіцяли фрірайд. Прикольно, що усюди сипуха, прям стіни пилу. А тут вологий ґрунт. І нормально так несе. Хоча місцями також сипуха. І коріння. Просто зібошку. Фак. Бляха. Готово. Вибачаюсь за неформат. О, приколяс. І що робить? Єптіть. Мабуть, гопроха тут все схавала. Але тут бляха стіна. Ні, тут я вже повертатися назад не буду. Мені западло в стіну цю карабкатись. Але прикольно. Бляха. Дивишся, наче все так просто. А потім тебе зносить нахрін. Що в нас тут? Бляха. Прямо ендуро-ендуро. Який там фрірайд. Так, отже, я покатався. Спакував байки, камеру трохи зарядив. І трохи тепер можу розповісти щось про свої враження. Враження з перспективи кантрійщика, типового кантрійщика. Зі степної України. Отже, Байк Парк Плай. Прикольне місце, зовсім інше. Не те, що ми завжди катали, не те, до чого ми всі звикли. Найпростіше дати оцінку Байк Парку Плай буде чисто такою з порівняльної характеристики. І ось, якщо порівнювати його з байкпарками, які в нас є в Україні, це з живих, це Захар Беркут, можливо, Буковель щось там буде працювати. І Пилипець, ми знаємо, без підйомників залишився. І тому, навіть якщо ви будете закидуватися якимись бусиками, траси наразі занедбані. Тобто, ну, катання там ніякого вас не вийде. Ось. І найближче, що мені так нагадує до стилістики трас у Плаю, це 14-й підйомник на Буковелі, якщо хтось пам'ятає, чи хтось його застав. Це такий собі швидкісний лайн з Big Air трамплінами, з столами і не тільки. Ось. І тільки траси, які тут у Плаю, це такий собі 14-й підйомник Буковеля, тільки прям, ну, на стероїдах. Не на астероїдах, а на стероїдах. Ну, коротше, такий роздутий, напищений, безліч просто прольоток, деякі зі столами, деякі даблами такі собі, типу, можеш їх прокачати, можеш їх стрибнути, ну, а вже ж краще стрибнути, тому що не втрачається швидкість. От, і це
по більшій частині стосується зеленої траси. Чорна, вона така ближче до якомусь ДХ, тому що вона розбавлена кореневими секціями, є прольотки, дропи є, розривні не тільки. Ось, і це чорна. І ще є тут свіжа, свіжо накопана, ще щось хлопці робили з осені, і зараз дороблюють типу червона траса, вона ж фрірайдна. Її я встиг записати десь тільки половину, можливо, навіть менше. І ось, якщо намагатись порівнювати з чимось червону трасу, цю фрірайдну, то її порівняти тупо взагалі нема з чим. Такого навіть не на всіх, мабуть, бекантрі маршрутах знайдеш, тому що просто таке собі отрицалово, відвісні спуски, місцями сипуха, місцями глина несе по корінню, і це все в суху погоду. Я просто представляю собі, що там може, що там буде відбуватися з райдером, якщо трохи пройде дощ чи щось, коротше, буде трохи волого. Взагалі, по катанню, якщо заїжджати сюди на декілька днів, то і перший день там відкатати з 9 там до 5 повний день, то я не певен, ну якщо і при цьому намагатись прогресувати і набирати швидкість, не певен, що вистачить сил там на другий день повноцінної катки, тому що просто по фізуці, фізуці укатуєшся просто в хламіну. Байк-парк мені сподобався, він зовсім інший, він зовсім про інше, не про те, що Захар Пилипець чи той же Буковель. Плай саме про швидкість, стрибки, про флоу, все таке. Їздив я, як ви бачили сьогодні, на контрійному підвісі з підвіскою на 115 ходу. Якщо у вас гарно поставлена техніка, то вам цього вистачить з запасом. Але так, зараз запаркуюся до АТБшки. Ось. Але якщо у вас ще не ідеальна техніка, як в мене, і недостатньо розжаті булки, щоб стрибати те, що там накопано на плаю, то бажано підвіс і підвіс якийсь-небудь ходу на 140 або більше. Здається, я це вже десь казав. Ось. І саме наступного разу в плай я точно поїду на підвісі полігон з ходом 140 мм, щоб можна було не долітати, і просто підвіска мені все вибачала і хавала. Ось якось так. Ну, мабуть, це. Стасян, успіхів тобі у монтажу. Всім пока.